Це не програма сьогодні про головне з Єгором Чучериндою. Це програма, це рубрика «Пила». Ранкова пила в ранкових курасанах. І зараз будуть дебати. Друзі, значить, вітаємо, хто до нас щойно приєднався на телеканал TVI. Я поясню, що це рубрика «Пила», в якій ми пиляємо один одному мізки. І сьогодні ми це будемо робити на тему, чи існує дружба між чоловіком та жінкою. Але у нас є, так би мовити, незаангажований третій такий суб'єкт, це у вигляді глядача, який бажає поставити нам питання. І зараз ми послухаємо перше. Давайте, в студію питання, прошу вас. Давайте, заносьте. Заносьте. Шановні ведучі, між жінкою та чоловіком дружба – міф чи реальність? Ліна, ну, як це не дивно, але цей хлопець поставив таке питання саме, як і ти мені. Чи існує міф? Це міф. А міф, а я знаю, чому ви так скажете. Тому що міф – це для вас міф. Знаєте чому? Тому що ви дивитесь на жінку як на сексуальний об'єкт. Тому для вас не існує одружба. Я поясню, Валера, може бути дружба між чоловіком і жінкою. Але в тому випадку, якщо чоловік гей. А як ти це знав? Що-що? Як ти це знав? А це ж відомий факт. Подивіться, навіть я просто виріс на серіалі «Секс і місто», і там от відомий факт. Те, що, в принципі, дівчата – це не дівчата, найкраща подружка – це друг нетрадиційної орієнтації. Ні, слухайте, найголовніше – це джерела. Ви таки, чому взагалі склалася ця дружба? Правильно? Зачекай, як ви вважаєте, може бути дружба чи не може? Може бути дружба. Ні, а я вважаю, не може. Це реальність, так називає. Дружба між чоловіком і жінкою – це міф, тому що якщо немає там потягу, то ніякої дружби немає. А якщо є потяг, то, звичайно, яка це дружба. А якщо, вибачте, ми маємо зараз на увазі… Ми маємо на увазі зараз нормальних мужиків. Дивіться, в мене аргумент конкретний. Я дружу з людиною вже більше 20 років. Він мій сусід. І ми от почали з дитинства. Власне, почали з того, що годували голубів, проводили певні операції хірургічні над жабками. І до сих пір ми з ним дружимо, підтримуємо. Тому що у нього є дівчина, і якби я зайнята. Тому якби ми підтримуємо стосунки дружні. Це аргумент. Ти хочеш сказати, що ви одне одному нічого не показували в дитинстві? Ви тільки жабок розв'язали? Може, я просто не пам'ятаю цього. Може, і показувала. Цікаво, а як ви дружите? Скажи мені, будь ласка, як ви дружите з цим чоловіком? Ми зустрічаємося, обговорюємо певні деталі. І ти хочеш сказати, що його дівчина не звертає увагу на те, що ви з ним так обговорюєте? Вона буває з нами, приходить і спілкується. Це не дружба. А що дружба? Це знайомство. Ви знайомі. Ви знайомі. Він не є твоїм справжнім другом. Це дружба, тому що… Давайте тоді… А що ж таке дружба? Ні, це дружба, тому що у нас спільні інтереси. І ми ці спільні інтереси обговорюємо. Це дружба. Це аргумент. Ні, дивіться, ви не друзі, ви просто знайомі, тому що ти таке, знаєш, знайомство, яке залишилося з часів з дитинства. Потім, третє, у вас у нормального чоловіка до дівчини завжди, якщо вона йому подобається, якщо оцей дружній стан є, то існує сексуальний потяг існує. І розумієте, якщо чоловік з дівчиною нібито дружить, він вдає дружбу. Може, вона йому подобається, вона йому не відповідає взаємності, він їй не зіздається в своїх бажаннях. Але ці бажання є. І почуття чоловіка до цієї дівчини в реалі назвати дружніми не можна. Але вам в цьому ніхто ніколи не зізнається. Якби це було знайомство... Єгор Чичеринда ставить один бал хлопцям. Ні, друзі, я проти. Якби це було знайомство, то чоловік і жінка зустрічалися б там якось рідше, наприклад. А ми це робимо там декілька тижнів. Він тебе хоче і не зізнається. Та в нього дівчина є. І що, а що, якщо є шоколадка, не можна другу купити? Не можна. Ну, звісно. Не можна. Не всі однакові, не потрібно по собі всіх міряти. Не верзи дурниць, він тебе рано чи пізно. Не потрібно по собі міряти всіх. Ліна, почекайте, аргумент. Ліна, якщо тебе твій друг не хоче, то значить ти ніяк, або твій друг. Точно. Це не аргумент. Ми говоримо про стосунки нормального чоловіка і красивої дівчини. А не страшню ні. А я бал кому? Бал нам? Ну, бал. У нас був аргумент. Дякую. Давайте наступне питання. Лін, наступне питання. Не испортится ли дружба, если добавить в нее интим? Ще раз. О, цікаво. Не испортится ли дружба, если добавить в нее интим? Слухайте, я думаю, что не те, что вона не испортится, вона переросте в інше. Це люди будуть коханцями. Ні, Валера. Коханці теж можуть бути друзями. Розумієте? Вона не испортится, але це інший статус. Вона може покращитися. А якщо поганий інтим, от вони дружили, додружилися невдало. Другий раз.
ще гірше. І потім вирішили, да ну і нафіг цю дружбу, на що ми дружили. І після цього з такою людиною навіть не хочеться зустрічатися. Такі випадки бували. Бачитись не хочеться. Знаю, в мене теж було. Зіпсується чи не зіпсується? Зіпсується. Тоді давайте на противагу. Або зіпсується, або переросте. Ну, коротше, дружби вже не буде. Давайте тоді на противагу. Ми говоримо, ну я особисто. Ти говориш за себе. Ми говоримо двох. Ну, жіноча точка зору, що не зіпсується. Та я хочу сказати, дружба. Що у вас з Юлією взагалі сексу не було. Про який секс ви можете говорити? Ми на це питання не будемо. Ви ще дві правички. Воно не відноситься до питання. Ви правички дві. Воно, Валера, ви зберігаєте. Якщо воно не зіпсується, друзі, аргумент. Якщо ви до цього сексу відноситесь як до звичайного. Тобто, яке не може перерости в більше. Просто секс. Більше нічого, без зобов'язань. Тиндеринди. Тиндеринди і все. І на цьому чому таке? Крапка. Два зустрічаються, два друга, як ото склянку води випили, тиндеринди і розійшлися. Просто раптом. Слухай, а чи не підемо? Так, знаєте, а можливо, в мене квартира вільна, ходімо тиндеринди. Можливо, вони просто перед цим там вжили. Ліна, ти хоч сама віриш, що ти говориш? Так. Угу. Я це відстоюю. Так. А чому? Воно не зіпсується. Юля, в тебе є якісь аргументи? У мене є аргументи. Я вам хочу сказати, що я там могла 8 місяців дружити з чоловіком, а потім дізнатися, що він уявляв уже, як ми будемо разом. Оце відповідь на перше питання. О, і мені хочеться сказати, що я все-таки з свого боку ставлюся до цього негативно. Негативно? Тобто? Негативно. Це може зіпсувати. Тобто Юля навіть нас підтримує. Секс все-таки дружба між чоловіком і жінкою. Але, будь ласка, знищить. Не зіпсуй. Чак, це за що? Ні, я хочу тобі сказати, ти 8 місяців з ним нібито дружила, да, дружба 8 місяців. Насправді... А він дарував їй подарунки, вона їх приймала як дружні подарунки. Нічого страшного. Та, ну, чекайте, такого нічого страшного. Не було, в нас було тільки спілкування. Ні, ми розуміємо, але він хотів тебе. До тебе ж не знаєш, як підійти. Наступний раз, як інший раз, як глянеш, то на 8 кварталів не хочеться до тебе підходити. А ще аргумент може нам бути, наприклад, що типу чоловік і жінка, да, вони от в них переходить цей етап інтиму, тому що вони хочуть отримати досвід перед наступними коханими, якби аби не осоромити. Дружби після цього не буде. Це вже не друзі, а піддослідні кролики один для одного. Хочу взяти слово. Це представниця молодого покоління Ліна Горбич. Вона вважає, що нічого страшного немає. Якщо в тебе є хлопець, Ліна, дівчина, і є випадково на стороні. Говорить, що не псується, я скажу, що псується. На стороні є друзі. Ну от ви зараз знову забрали у мене аргументи всі. О, і ти прийшла. Добре. Обов'язково буду вас перебивати в наступних словах, в наступних кадрах. Не зіпсується, ми говоримо. А ми говоримо, що зіпсується. Неможлива дружба після сексу. Не зіпсується. Неможливо, це вже піддослідні кролики, коханці, подружжя, хто завгодно, але не друзі. Ну, дурня. Слухайте, пане суддя, ви вважаєте, що дружба не зіпсується після сексу? Просимо, пані суддя, у вас була дружба після сексу? Давайте ми не будемо заангажовувати нашого редактора. Наступне питання. Стоп, панове, щоб нас чули глядачі, ще раз, не треба накладати звук одне на одного. Давайте чути одного, ми ж не політики. Так. Третє питання в студії, будь ласка. Чи може дружба перерости в кохання? Звісно, що може. Може, чому? Тому що, якщо ви постійно разом проводите час разом, зустрічаєтесь, так, кафе, це постійно може бути потрібно. Що? Кіно, то вже ж у вас виникають якісь почуття більш сильні, ніж просто там симпатія, так, і вона переростає з часом. Ну, дружба, мені здається, це найкраще підґрунтя для того, щоб переросло в більш ширше почуття, в кохання. Що ні? Я думаю, кохання може з часом згаснути і перейти ні, в дружбу. Ні. А от дружба в кохання – ні. Тому що, от буває так, що от закохався чоловік, так, дівчину, за нею там ходить, а от і вона, щось там може було, може не було. І з часом це все в нього, через те, що нема відповіді взаємної, це все потрошку згасає, але хороше ставлення залишається, у ні, неї Фанко, хороше ставлення до нього ні, залишається, ні. І ця кохання, оце якась більша, оце така якась... Увага, вона бувається до дружби, тому що у людини є симпатія, ні, але оця сила почуття, вона згасає і спадає до дружби. Ні, от а якраз дружба, пристрасть і бажання займатися сексом може згаснути, чесно. Так я це ж кажу так. Правильно, а з дружби дуже правильно, пристрасть згасає так. І переходить в дружбу. А от дружба ні, раптом, ні, а це ні, знаєш, ні, ні, а встретились случайно, не виділись давно, цілувались, обнімались, поки ні, це. Ваші приклади відомих людей, коли дружба переросла в кохання. Наприклад, дружба переросла в кохання, таке, щоб кохання було.
Нема що сказати, дівчатка. Нема що сказати. Бо кохання, коли народжується, Ліна, кохання, коли народжується, народжується зразу пристрасть. Так. Розумієш? Кохання Ромео і Джульєта, інші приклади, там було і кохання, отаке, дитяче, і пристрасть. Вони цілувалися, вони пестили одне одного, розумієш? Вони якщо пестили ви просто... вони одного. Та пестили вони, ти що думаєш? Показувалися просто. Слухайте, я гадаю, що дружба може перерости в коханні. У мене є на це аргумент, наприклад, коли це зачастую буває, коли батьки один одного, да, вони між собою спілкуються і намагаються заангажувати думку дітям, що ось, ой, все. Ви маєте одружитися, ви маєте покохатися, все. Ви маєте бути разом і маєте народжувати дітей. Я ще останній аргумент, який буде фінальним, я певен. Тому що дружба – це свого роду звичка приємна. Ми зараз підемо, ребята. Ми зараз підемо, якщо буде така ставка. Ви просто ставите цифри і все. Як дівчата можуть, у яких немає досвіду? Та чому це може? Аргументів немає, жодних аргументів немає, ви ставите їм бал. Добре. Слухайте, давайте послухаємо наступне, четверте питання. Хто кращий друг, чоловік чи жінка? Ну, абсурдне питання, я не знаю, абсурдне питання безглузде. Хто кращий друг, чоловік чи жінка? Та невідомо, хто кращий. І той хороший, і та хороший. Я вважаю, що кращий чоловік, тому що він завжди, якщо ти до нього, він ніколи тобі не позаздрить, він завжди тебе вислухає, він завжди підставить своє чоловіче плече. І дійсно порадить тобі щось конкретне. Тобто, а ми вважаємо, немає різниці стать. Немає абсолютно різниці. Я вважаю, немає стать різниці абсолютно. Залежить від людських якостей. Останнє. Все, я думаю, тут навіть нема про що сперечатися. Ліна, таку дуню ти вважаєш. Народний редактор, так, давайте послухаємо наступне питання. Чи можна дружити, маючи власні сім'ї? Можна дружити. Моя особиста думка, по-справжньому дружити не можна. З жінкою, з особою, особою протилежної статі не можна дружити. Не можна. Ну, якщо, наприклад, ви маєте сім'ю, і там, ти маєш сім'ю, наприклад, з жінкою, це сказав. І то не можна. Не можна. Я вважаю, що можна дружити. Валерчик, чому? Поясню. Я думаю, що це ну, а як ти будеш дружити? Ну, я з самого початку сказав, я взагалі всіх жінок задовольнив, просто я в іншому статусі, розумієш? Пройшов вже той час. Все, я тобі а розумію. Як ти можеш, ти це те саме, що і дружба реальна між чоловіком і жінкою, в принципі. Слухайте, мені здається, що чоловік абсолютне поняття дружби, абсолютно інше. Але ж розумієте, дружба проявляється в допомозі, допомогти щось зробити. Ні, Ліночка, ні. Ти знаєш, у мене є знайомі, які їх другі половини вважають, ну, що... Юля, у мене є другі знайомі, які вважають, що їх другі половини дружать між собою. Насправді то коханці. Розумієте? Приховані. Давайте подивимось, кому бал. Латентний. Кому бал ну, ставити? Ну, давайте, давайте. Що, тема дружби і все. Так, друзі, дякую, друзі. З рахунком 3-2. Ну що ж, я зустрінуся з вами буквально через декілька хвилин у випуску новин. Тому залишайтеся з нами.